з нашою непрозорою системою тендерів, скажімо так, да, розподілення коштів і всього іншого. З точки зору розвитку інфраструктури Карпатського і Закарпатського, Прикарпатського і Закарпатського регіону, власне кажучи, де буде проходитимуть олімпійські змагання, да, це безумовно потрібно. З точки зору престижу України і взагалі розвитку інфраструктури всієї країни, який дає поштовх і, зокрема, Євро-2012, так от, це безумовно країні потрібно. Але з тими витратами і перевитратами шаленими, які, і ви знаєте, як у нас дерибаняться кошти на таких от, на при підготовці до таких масштабних змагань, це саме стосується Євро-2012, удорожання, ремонту, реконструкції НСК Олімпійські, ледь не вчетверо, ледь не щодня і на загал, просто на шалені гроші. Збудовані термінали, збудовані віртолітні майданчики, які, в принципі, абсолютно нікому не потрібні, от туди відходили кошти. З цієї точки зору я був категорично проти. Зараз я сподіваюся, що за нових умов, при новій владі, все-таки ця система буде більш прозорою, більш, скажімо так, акцентованою, ну, принаймні чесною, просто чесно витрати кошти. Якщо розглядати такі можливість отримання Олімпіади зараз Україною, то я не бачу можливості, чесно кажучи, для країни витрачати кошти зараз на підготовку Олімпіади. Саме в цей момент, я говорю про конкретно цей момент, а тим більше залучення ще якихось інвестицій окремих. Тобто ми і без того вже достатньо в кредитах зараз і в боргах країна, щоб набирати ще і розвивати десь в окремих місцях інфраструктуру. Можливо, якщо у нас налагодиться 5-10 років життя і стане до ладу бюджет країни, взагалі вся система фінансова, тоді буде доречним проведення Олімпіади. Зараз, мені здається, це не на часі.